Ось тут планується встановлення нашого монумента. Розмір його буде шириною 6 метрів. Ну, як ви бачите, територія велика. А де, як не тут? Саме місце ідеальне. Тобто всі зможуть прийти, вшанувати, не забути, згадати, покласти квіти саме для наших бійців. Алея Слави поряд із входом до військової частини. За 2 тижні тут відкриють новий меморіал загиблим воїнам 128-ї бригади. А це військові з різних куточків України. Коли почали збирати інформацію, скільки це буде коштувати, де можна встановити, вийшло так, що сума захмарна. Навіть своїми силами, якщо б ми, волонтери, всі могли позбирати, сума захмарна. Вирішили звертатися до меценатів, скажімо, бізнесменів нашого міста. Всі казали, подумаємо, да, але конкретну інформацію ніхто не давав, що так, давайте ми зробимо, хороша ідея. І тут ми звернулися просто так експромтом до Роберта Івановича. Він каже, ця тема святе для мене. Від задуму до реалізації минуло півроку. Останні 2 місяці волонтери, військові та виконавець робіт ретельно узгоджують інформацію про загиблих, чиї портрети та імена з'являться на меморіалі. Вивіряють кожне слово і дату. За історією 128-ї бригади можна писати історію неоголошеної війни, яку на території України розпочала країна-агресор. За період з 14-го року по сьогоднішній день тут буде стояти пам'ятні дошки на 52 військовослужбовців. Причому більшість з них нагороджена посмертно орденами Богдана Хмельницького 3-го ступеня, орденами за мужність 3-го ступеня. Також є герой України посмертно, який був нагороджений. Дебальцево, що за 1500 кілометрів від Закарпаття, це і сторінка життя Антона Гайтанжи. Це тепер Антон у цивільному і може спокійно розповідати про свої будні. Після складної травми в Дебальцевому в лютому 2015-го чоловік ще 3 роки відпрацював у штабних умовах і зрештою залишив муштру після 14 років військової служби. Ми спочатку не знали, як це комусь сказати, що нам чогось не вистачає. У нас не вистачало стільки, що я не знав, що сказати. У мене такий список був, що мені там весь транспорт, який їздив, він поїхав раніше на восток. Тут залишились такі машини, котрі стоять там по 30 років, і вони їх зняли з колодок, і вони, вся резина в них полопалась, і баки потекли. Потім з'явилося найкраще в нашому житті військовому, це волонтер. Вони нам допомагали, привозили все. Це тепер Антон і Микола Миколайович бачаться рідше. А в 2014-му на зв'язку були щодня. Микола Новосад на волонтерській службі з перших днів війни. Транспорт, обладнання, якого тоді не бачила армія. Поранені. Волонтери шукали і знаходили можливості вирішити завдання воєнного часу. Друзі друзів, знайомі знайомих зв'язувалися з усіма, хто міг допомогти. Серед помічників були і досі залишаються підприємці. Я все життя в транспорті автомобільному, добре знаю ту систему. Почав з того, що ремонтували техніку. Взагалі щоденно було роботи, особливо 2014-2015 рік. До Роберта Горвата я звернувся через моїх друзів Трутнєвих, які сказали, що патріотична людина. І перші там 27 тисяч, по-моєму, в квітні 2014 року він перерахував на запасні частини, а далі купував термобілизну, на ремонт казарми, матеріали. Взагалі за всіх 5 років війни Горват не було жодного року, щоб чогось не... По першому дзвонку він відразу дав команду, перерахували гроші, звітувались перед ними, перед бізнесом і рішав на місці. Це людина, яка більше запчастей нам дала, ніж всі інші. Тому що коли приходив список, то Роберт Горвард нам давав половину, а іншу половину десь ділилось на чоловік 10 інших підприємців. Він надавав дуже велику допомогу. Коли почалася війна і коли він з перших людей, котрий прийшов на допомогу, це дуже великий плюс для людини. Меморіал пам'яті на території військової частини по вулиці Другетів в Ужгороді відкриють вже всередині липня. Конкретну дату і час організатори оприлюднять публічно і запрошують кожного вшанувати пам'ять полеглих. І головне пам'ятати – війна не завершена.